З початку нового року в Україні сортуватимуть усе сміття. Відтепер це чинна норма закону про відходи. Згідно статті 32, з метою обмеження та запобігання негативному впливу відходів на навколишнє природнє середовище та здоров'я людини, забороняється з 1 січня 2018 року захоронення неперероблених, необроблених побутових відходів. Цей пункт внесли ще 2012 року як вимогу Євросоюзу на шляху інтеграції України в ЄС. Пластмасу окремо, бумагу окремо, метал окремо і все. А причати, звісно, треба. Перший приклад – то є батьки, вчителі, школа. Щоб люди відносилися до цього з дуже відповідальністю. Принципово відносились до порядку. Сміття мусимо сортувати, але ми поки ще не готові. Наша нація не готова до євроінтеграції, до Євросоюзу. Стоїть контейнер на скло, на паперовий картон і так далі. Ви вже це робите? Так, в Празі. А як то реалізувати тут в Тячі? Розкласти контейнери на різні види мусору, проводити пропаганду, вчати в телевізорі, вчати людей в телевізорі. Показуйте, як треба це робити. Живемо у приватному будинку, та тоді віддільно, якщо були б два контейнери чи щось таке. Штраф обов'язково, щось би треба наказувати людей, бо інакше не знаю, до чого дійдемо. Спеціальних баків для сортування відходів у місті ми не побачили. На вулицях всюди смітники, біля приватних будинків та підприємств – звичайні пластикові контейнери. А біля багатоповерхівок взагалі немає облаштованих місць, де можна викидати сміття. Жителі мають відповідні закуплені мішки з логотипом цього підприємства. І коли їм це зручно, вони віддають це сміття і, відповідно, підприємство, яке займається цим, вивозить. Місця, де були розташовані сміттєві баки, перетворювалися на суцільні сміттєзвалища. Важко було з цим боротися, і ось таким чином ми прийшли, ми, підприємство, яке займається цим, і жителі цих мікрорайонів прийшли до такої схеми. Згідно графіка, підприємець, з яким заключили договір, забирає та вивозить сміття з міста на сертифікований полігон на околиці Тячева у напрямку села Бедевля. Сортуємо, збираємо стекло, пластмасу. Забирають у нас і здаємо в Тячеві. Варто додати, що в законі про відходи передбачено, що збирання, транспортування, утилізація та знешкодження побутових відходів належить до відання виконавчих органів сільських, селищних і міських рад. Закон дуже потрібний, але я би бачив якесь відтермінування для відтермінування деяких пунктів його дії. В тій частині, про яку ми говорили, підготовка і роз'яснення населенню, визначення фінансових ресурсів і відповідальних осіб за ці фінансові ресурси. І як кінечний етап – це будівництво відповідних європейських або сортувальних, або переробних заводів, що для і всієї України, і для Закарпаття є проблематичним. Варто додати, що на Тячівщині та й, власне, на Закарпатті жодного сміттєпереробного чи сміттєсортувального заводу немає. Тож, виходить, закон вступив у дію, а механізму його реалізації не визначено. Інфраструктури не передбачено, крім того, немає й переліку та послідовності операцій із сміттям. Експерти вважають, що за таких умов доданий 2012 року пункт до статті 32 цього закону набуває декларативного характеру.